Служба безпеки блокувала масштабну контрабанду сильно діючих речовин зі Східної Азії. Такі злочинні групування називають транснаціональними. До нього входили як громадяни України, так і їхні закордонні спільники. Контрабандою були сильно діючі речовини, з яких виготовляють анаболіки. Товар маскували під виглядом косметики, побутової хімії та продуктів харчування. Слідчі СБУ продовжують досудове розслідування у межах кримінального провадження за двома статтями Кримінального кодексу України. Наразі встановлюють усіх фігурантів справи. Аби уникнути викриття, товар доправляли авіаційним сполученням через міжнародні поштові сервіси під виглядом косметики, побутової хімії та продуктів харчування. Після прибуття в міжнародний аеропорт Бориспіль вантаж транспортували на склади та до підпільної лабораторії в Броварах на Київщині. Синтезовані анаболічні стероїди контрабандисти збували як продукцію відомих марок на території України і постачали замовникам із країн Західної Європи. Слідчі спецслужби за участю оперативників та прокурорів провели 10 обшуків за місцями проживання в офісах фігурантів справи, за адресами складів і підпільного виробництва в Броварах, Маріуполі, Кривому Розі, Одесі та Чорноморську. Під час слідчих дій правоохоронці виявили майже 2 тонни готової продукції, упаковки для фасування товару та етикетки. Також вилучено комп'ютерну техніку, флеш-накопичувачі, спеціальне обладнання для виробництва незаконної продукції, чорнові записи, документацію, понад 70 тисяч доларів США.